Усім привіт, це Трендець, ми продовжуємо наш Mortal Kombat. Я хочу навозити Миколенка в цьому році один в один. Корнієнка я вже навозив. Ну і зараз ми приїхали в Олександрію. Тут ми зіграємо проти цілої команди. Трьох захисників – Мірошниченко, Бабогло, Кирюханцев. Всі вони грали за молодіжну збірну України, всі вони з хорошою швидкістю. Зараз взагалі Олександрія – одна з найкращих в обороні команд, але що їм це сильно не допоможе. У мене є 15 виходів, з кожним по 5, на воротах білих. От це мене більше лякає. І я повинен по 5 виходів з кожним із них забити з 15 виходів 2 гола. Якщо я 2 забиваю, я виграю. Блін, авантюрист. Ну якщо в штрафної, то одразу пенальт. Одразу пробуває пенальт. І ми попросимо Кирила Ковальця бути нашим другим оператором. У нас всі креативні одразу. Ну а арбітром, тому що з Корнієнком у нас була ситуація, коли був чистий пеналь і не дали, ми попросимо тренера. Я буду грати дуже жорстко. Юрія Гуру, він буде у нас сьогодні за арбітра. Вам без шансів. Що, пожорстче будемо грати зараз? Да. Много корпусу, то витягти все. Ні, я чесно думаю, що в принципі з Мірохою буде важкувати чуть-чуть, Кирюханцевим теж, бо вони швидкі, знаєш. А Бабогло, я думаю, це от моя от булочка, яку я маю. Зараз, подожди, я буцы переобую. Я ставлю, що Димон заб'є 3 гола. Посмотрим, сыграет моя ставка или нет. Що ти думаєш взагалі? Реально підкажи, ти ж їх возюкаєш, що мені здається здорово. Ні, ну смотри, Кирюханцев цепкий, Бабогло жорсткий, а Мирону треба просто відвозити. Що, давай. Мирон – це моя сладка вилочка, да? Поки ви там готувались, я свій прогноз там записав тихонечко. Що Мироха, а кому між? От реально, якщо прокидати, кому між краще? Ну смотри, Боб, ну у нього длинний ноги. Бабогло, да? Вибираєш сторону, типу б'єш, він буде блокувати, ти йому між. Так же можеш і ударити. Він блокує, ти йому, знаєш, під ногою. Вратарю відложить. Ну якщо я кидаю між Бабогло, да, ти просто підбігаєш до мене, береш мене на спину, і ми з тобою біжимо і кричимо. Все, понял? Давай, да. Але ще і ще Олег Білик любить читати. Читати? Да, тобто показати треба куди? Ну, ти на паузі. На замах. Дето раз. Потягнув передню, він упав, а ти забив. Все хорошо. А низом чи верхом куди білок покраще? По низом, наверное. Низом? Да, да. Просто в опорну ножку туди. Конечно, да. Між ног. Хорошо. А Кирюханцев можна і не дергатися особливо, так? Ні, ну Кирюханцев цеп. Звір. Быстрый ножка. Да. Ти просто бить краще. Отак відбиваєш і б'єш. Да, можеш їх бить. Можеш тоже. І їх бить просто. Значить, в парі матч даю ставочку на те, що сьогодні буде 2 забитих голи, 1 до 20. Мій коефіцієнт вже росте, і я думаю, що зараз я спробую зробити все, аби підняти хороший куш, і цей коефіцієнт тільки виростав. Я бачу ці от сміхуйочки от ззаду, і це, звичайно, заряджає ще більше. Подивимося, що зараз з цього виходить. Хто програв? Якщо програла компанія, пусть танцює з вратарем. На танцюй. Ну, щоб одразу інтерес був, так? Я согласен. Давай. Ну що, починаємо? Тренер у нас є. За курточку прихватив просто, тут я понял, курточку знімаємо, так. Потом побудемо. Куда ти мені запутався? Я запутався! Стоп, переделаем, правда? Первый катастрофа, нет, це катастрофа. А все, Мирон труситься, а? Он уже своей штрафной, вози его! Так, между, да? А як Бензима б'є, ё-моё, не попав. Це уже три, вже незаметно три штучки полетели. Пацанам понюхать, на расслабон. Там, наверное, футболка и шорты под низом еще есть. Да-да-да. Так, мы не можем штаны снять. Ё-моё, блин, не снимайся. Так вы что, на раздевании играли? Нет, на раздевании. Такого не было никого. Ну ничего, ничего, нормально. Просто злый. Куда ты, ё-моё? Чит
це закінчувати, мені вже стін. Просто, щось треба робити. П'ять, просто аут. Кирюх, ти казав, що вони взагалі дерев'яні. Що ти мені привіз? Олександрій, прийди, де Олександрія зараз знаходиться. Ну ладно, з першим ударом. Ты чист, да? Вот так, просто. Локоточки работают. Хорош, Владимир, хорош. Да нема швидкості, просто нема швидкості. Мені кажется, треба поміняти правила. І обрати футболіста, який зачем. Щоб вони зустрічали тебе в цьому кругу хоча б. Щоб ти мог обрати і пробити. На лінії штрафної. Ну, звісно. Щоб ти хоча б далі тебе в круг пойти. Ми чуть правила подамо, там на лінію, будь ласка, станьте. І пішла! Ты не подобаешься, просто. Это последний удар, да? Давай. Заключитель. Иди сюда! Кому? Подожди, вроде 14, ты что? Ну давай, бонусы про тебя Бога. Вот я вот чувствую, что он сладенький. Вот если забил выжил, если не... Давай, гол за два. Ну скажи честно. Не, ну, подался, не, ну, не, он хороший. Не, он реально хороший, хороший. Ты видел? Ну, да у него бутсы. Амфим БП такой был. Бутсы. А как он двигает корпусом, это же вообще просто. Он готовился в 6 лет. Наверное, да. Шипов, да? Ну да, щетки надо. Бог, Сашка. Подскажи там. Вот он, финальный, Скорниенко, останній удар был у меня просто в 9. И вот зараз треба, або между кинуть, або обіграти. Щось треба зробити, придумати. Оригінально. Фінті просто немає оригінальних. Читають мене, ну. Подожди. Ну давай, гол за два, да? Да, ми або вліво, або все, пропало все. Убрал уже, видел мяч вам? Просто я просто не уявляю, что это робится. Я уже видел 5 голов минимум. Бабогло, что я прокидываю между. Что я его просто на замахе под себе. А потом я прокинулся и вот как бы... И катастрофа. 15-1, пацаны. Спасибо, но озыдово мне. Ну от, я проіграв по-чесному. Тепер маю дати танець. Це найгірший скіл, який в мене є. Я думав, що це танцюю. Виявляється,
дриблінг це теж там десь в тому ж рядку моїх аутскілів. Но обіцяв пацанам, тепер і танцюю. Як Юрчик вчив мене на весільних танцях творить магію. Доктор! Доктор! Спасибо, Владимир. Наш корпус хорошо.